Радіо НВ. Година інтерв'ю на радіо НВ. Час відповідати Мустафа Наєм. Добрий вечір. Мікрофони Мустафа Наєм, як завжди у вівторок о 20 годині. В нас сьогодні в гостях. Колишній віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку та будівництва і комунального господарства Геннадій Зубко я одразу попереджую і наших слухачів, і е, нашого гості, що у нас не журналістські фірми, просто говоримо за життя і що відбувається навколо в країні. І мені цікаво, що буде відбуватися. Подальшому, як і нашим е, слухачам. Ну, по-перше, е, головна тема сьогоднішнього нашого ефіру: це буде тема децентралізації. Я нагадаю нашим е, слухачам, що в 2014 році е, уряд перерозподілив стосунки між державним бюджетом і місцевим бюджетами, таким чином, е, щоб е, повноваження було більше передано на місця, було збільшено бюджети місцевих е, громад на 200 мільярдів. здається, грошей, що це означає для е, по факту, да? По факту це означає, що переведені на стосунки з державним бюджетом місцеві бюджети, і таким чином місцеві керівники можуть самі розпоряджати цими грошима. Ця реформа має бути завершена до 2020 року, до жовтня 2020 року, за усіма планами. І це закладено було і в програми уряду минулого уряду, і в цього уряду також закладено. Але, звісно, є якісь проблеми. Але почнемо ми трошки з іншого. По-перше, чим ви зараз займаєтесь? Ну, в першу чергу, хочу подякувати за запрошення і скажу, що дійсно класна історія з точки зору децентралізації. 20-й рік це така мапа, яка повинна бути покрита всім об'єднаними громадами, а ви це не закінчення децентралізації, це формування громад. Угу. Я далі слідкую за процесом децентралізації, я далі консультую галів громад, я далі так сказати, продовжую з тим, щоб. Додатково допомагати асоціаціям випрацьовувати маршрутну карту, і саме головне рухатись по той маршрутній карти, яка в принципі була запущена з 2014 року. З іншого боку, в мене з'явилося більше часу, приділяє увагу більше спорту. От проплив OceanMan минулу mm. неділю, і я думаю, що безпосередньо це також дає позитив. Стало трошки спокійніше, да, не, немає тих СМС, які раніше вночі з'являлися по надзвичайним ситуаціям. В Принципі приділив більшу увагу у своєму так се участі в наглядовій раді на, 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 на національної академії Києво-Могилянської академії. І тому в принципі зараз такий більший час для того, щоб подивитися, не випускає з рук технічних консультацій, які я в принципі і надавав там на протязі років. Це було дійсно моїм доходом. Додатковим, mm -hmm. да, які я декорував. Але з іншого боку, я хотів би сказати, що дійсно дуже важливо сьогодні всім тим, хто був в моїй команді і займався реформою децентралізації, подивитися, яким чином нам вдасться країні в першу чергу все-таки завершити процес до жовтня 2020 року, для того, щоб ми мали абсолютно всю карту України, яка покрита одними громадами з одною системою менеджменту, з системою менеджменту, яка відповідає. Європейської практично підходу і європейської хартії місцевого середування і це дасть можливість практично вже будувати нову Україну. Що дуже важливо, що кожна реформа освіти охорони здоров'я, адміністративних послуг, соціального забезпечення, безпекових функцій, вона якраз накладається вже на систему менеджменту, яка готова буде на себе це взяти. Давайте по порядку. Справа в тому, що я думаю, про реформу децентралізації дуже багато людей чули, тому що це ну з моєї точки зору, з точки зору комунікаційної, одна з найбільш Комунікованих реформ, але комуніковано в тому сенсі, що всі знали, що така реформа відбувається. Але Ні. чим ближче до центру в будь-якій області, тим менше про неї знали. Ну з іншого боку, я вам скажу, що люди відчули на собі. От давайте так, я декілька сектор розказав. Я хотів би, так, щоб ви показали, Сьогодні що це означає. Сьогодні В системі менеджменту практично реформованої системи по децентралізації, про яку ви казали, що з 2014 року була запущена фінансова децентралізація. Потім розпочався вже процес добровільного об'єднання громад. Але mm -hmm. що таке система менеджменту? Це означає, коли міський голова або голова громади є виконком, є рада, яка приймає рішення і не просто чекає, поки Верховна Рада затвердить їм якийсь бюджет. А вони вже мають свою податкову базу. Вони мають можливість планувати не на один рік, а на два, на три, на п'ять. І саме головне в цій системі сьогодні проживає 71% громадян України, 41% території покрита. Практично а, вже громадами, і я можу сказати, ну у нас така особливість, що сьогодні в Україні 33% громадян вони проживають в сільській місцевості, і тому, коли ми бачимо, що 67% це міського населення, тут практично вже та система менеджменту вона працює. І що головне, вже от на сьогоднішній день створено 1002 громади. По перспективному плану є 1356, але з дуже велике амбітне завдання, яке потрібно зробити уряду, який зараз працює, це закінчити формування перспективних планів і прийняти волеве рішення щодо вже адміністративного об'єднання громад. Також питання по законодавчому, тому що зараз в парламенті знаходиться закон, який проголосований в першому читанні. Це можливість практично прискорити процес створення перспективних планів, єдине, що там повністю виключені зараз обласні ради, я думаю, що обласні ради в тому чи іншому консультативному напрямку потрібно залучити до цього процесу, щоб передбачити якісь ризики, які можуть бути невраховані на центральному рівні. Але ще раз хотів би наголосити: це перший крок. Другий крок, який дуже важливий, це закон про засади адмінтерустрою, коли ми повинні подивитися, що буде на субрегіональному рівні райони, да, скільки їх потрібно залишитись, тому що дуже багато громад перебрали повноважень з районного рівня, яким чином буде сформована вже практична сітка цих нових районів, як буде сформовано практично підхід до покриття громадами, і таким чином вже привести вибори на підставі нового адмінтерустрою і сформованої базового рівня до громад. До виборів ми перейдемо. Вони відбудуться, якщо хтось ще не знає. У нас буде 26-27... до Грудня відбуваються наступні наступний такий етап виборів. Да, да. там виходить Вони... 22 і 29, Да, там 66 громад е, і так. дві громади. І, і дві громади, так і найбільше в нас буде в Закарпатській, яка найбільше відстала. Моя неулюблена область, якщо хто там живе, великий привіт, Ужгороду, Рівненський, Дніпропетровський, Запорізький областях, де все ще відбувається формування цих громад, і там будуть проходити... Ну скажу так: у нас в аутсайдерах сьогодні взагалі в області, які є дійсно Закарпатська, вона є на першому місці. Там блокувалася реформа таким адміністративним. Ви знаєте, це було пов'язано в першу чергу, коли казали про те, що є вплив все-таки в середовище, яке формується громади. Так сать я не люблю слово національні меншини, да? я більше відношусь до того, що інших народів, України, народів mm -hmm. України, які проживають на території. Але це було таке, знаєте, питання, яке воно повинно було бути вирішено саме в консультативному шляху, для того, щоб об'єднувалися не тільки угорські, а об'єднувалися українські села і таке середовище створювалося саме в об'єднаних громадах, mm -hmm. безпосередньо, щоб була громада не тільки однієї національності. От давайте тим слухачам, які можливо не знають або не відчули на себе, відчули, просто не знають, що це реформа децентралізації. Опишемо там ну 3-5 різниць. От. Чим відрізняється децентралізована система, або mm -hmm. ну централізованою важко було назвати, але централізованою будемо назвати те, що було до того: от які відмінності головні, і до чого ми прийдемо у 2020 році? Ну, в першу чергу, я хочу говорити про сільське населення, да коли яке так. проживало на території району, і які, в принципі, бачили голову районної ради, яка обиралася серед тих депутатів, які вони обрали, але безпосередньо сільський голова, який був серед них, який жив серед них? Він він був практично без повноважень uh -huh. сьогодні. Голова громади, який обирається прямими виборами, як президент України, як міський голова, uh -huh. будь-який він сьогодні обирається. Люди можуть обрати саме ту людину, на яку вони покладають відповідальність. Uh -huh. Крім відповідальності, на нього покладається дуже багато і повноважень. Це і фінансовий ресурс, це ДФО, Це ну я зараз кажу по абсолютним цифрам, але. Він складається в першу чергу з податку фізичних осіб, податку mm -hmm. на землю, акциза, податку на нерухомість і далі зборів, які перебувають на цій території. Але якщо от ми починали в 2014 році, і практично доходи місцевого бюджетів було 67 мільярдів, потім, після початку проведення фінансової децентралізації, вже в 2015 році це було 100, потім 147, відповідно 190 Зараз в цьому 200. В минулому році було 230, а в цьому ми чекаємо вже 290 мільярдів гривень, які будуть доходом практично громад. Наступний рік, те, що ми побачили, в 2020 році закладається 380. Але на жаль, те, що ми побачили, що зменшується трошки, ну не трошки, а на 90 мільярдів, практично ті е, субвенції, які стосуються медицини, охорони здоров'я е, і освіти. Освіт. Тому я думаю, що тут потрібно ще розбиратися, тому що коли піднімається мінімальна. Заробітна плата, то повинні відповідно збільшуватися видатки для того, щоб вони не перекладалися в місцеві громади. Так, от що змінилося для конкретних громадян, які живуть громадами. По-перше, вони можуть обрати свою владу, і вони точно знають за що ця влада відповідає. Друге, вони можуть приймати участь в безпосередньо в формуванні стратегії розвитку своєї громади. Це не означає, що це окреме село або селище або місто. Це може бути і село, і Декількі селище районів, декілька так. сіл. Які входять сільських рад, які входять на цю територію, вони можуть безпосередньо приймати участь в громадських бюджетах таких рад, чому тому, що це дуже важливо з точки зору того, що вони не тільки. Голосують за депутатів, а ще й пропонують депутатам проекти, що, які треба фінансувати. Да, потрібно, пріоритети. І ви знаєте, от є багато у нас успішних громад серед цієї тисячі, так але не завжди це формується успішність тільки за рахунок голови громади, такого амбітного або лідерського типу. Іноді це формується з рахунок активного депутатського корпусу, який обирається її активними. Іноді це формується за рахунок достатньо Активних такого громад. активного громада, громадського участь, суспільства. Да? Так, да, і ще буває активне за рахунок активного бізнесу, який хоче платити податки, розвивати інфраструктуру, розвивати, наприклад, освітні послуги для своїх громадян, які своїх працівників, які живуть в цій громаді, і таким чином підсилювати свій власний бізнес. Тому от дуже важливо, коли створюється такий симбіоз, коли бізнес. Точно знає, що він платить податки, і що в ці податки спрямовуються кошти. якщо брати у відсотковому вимірі, скільки відсотків раніше залишалось цих податків на місцевому рівні, і скільки йшло на центральний рівні? Який зараз ви знаєте? Я думаю, що от якраз в відсотках це буде так цікаво почути, тому що раніше 100% ПДФО залишалося на місцях. Сьогодні залишається 65%. п'ять. Але так. увага. Так. І нас з цим били в перший рік, коли я розказував, ну от раніше 100% залишалося, тепер 65%. 100% можна було використовувати тільки на те, що не закриває держава. Держава не додає, не додає медичну субвенцію, і ти міг з цих коштів взяти і заплатити угу. зарплату, або освітню субвенцію, або комунальні видатки шкіл, лікарень, і ти з цих коштів міг практично закрити ці дирки, які не закривала держава. Угу. Але з точки зору розвитку. Наприклад, інфраструктури, будівництво нових об'єктів не міг на це нічого втрачати. ти не міг втрачати зараз. У тебе 65% які ти можеш спрямовувати на те, що стосується бюджету розвитку а що стосується медицини, це державного здоров'я, це, це субвенціями це вони субвенція, напряму? яка напряму, як долуговані повноважені держави, надходять практично до місцевих бюджетів. І що ще б я б хотів би зазначити, що саме якщо ми подивимося місцеві бюджети, то 75% Загального місцевого бюджету розвитку це складається податок фізичних осіб, і тому, коли держава піднімає мінімальну заробітну плату, от ми зараз очікуємо, це автоматично що 2000... підвищує місцевий бюджет. абсолютно. Да, і бюджети зростають не з того, щоб, наприклад, залучати інвестиції, щоб залучати додатковий ресурс А факту по факту, а по факту через да. податки на місцевому, але це мотивує в першу чергу місцеве самоврядування залучати бізнес на місця. Тому що кожна, якщо раніше, наприклад, підхід дуже простий був міського голови. Я хочу на вході отримати з бізнесу якусь копійку, Да? або це поєвий внесок, або це е, гроші за земельну ділянку, яку я йому даю, або це корупційні речі, які я хотів би як міський голова, бо 5 років всього працювати, і мені потрібно щось взяти для себе. То тепер. Є можливість працювати вже на більш довгострокову mm -hmm. перспективу, тому що я розумію, що створена одне робоча місія буде постійно давати дохід в місцевий бюджет, і я як людина разом з виконкомом, разом з радою, буду визначати, які пріоритети якої інфраструктури розвивати. Тому я думаю, що цей довгостроковий підхід зараз вибудовується в ментальності саме нашого місцевого середбування. Mm -hmm. Що сталося в цьому році? Я з нашим слухачам, хто не слідкує за бюджетним процесом, в цьому році збільшили зарплати в бюджетній сфері, збільшили зарплати вчителям і в сфері охорони здоров'я, але при цьому не збільшили субвенції на ці статті. Доходи це означає, що місцеві керівники мають десь знайти ці гроші, а це означає, що при тому, що вирос. Податок місцевий і вирос виросли доходи в місцевий бюджет, десь має знайти. Є дві точки зору: одні кажуть, що ще збільшує місцевий бюджет, і це круто мовляв більше грошей. Інші кажуть, що навпаки, це призведе до того, що місцеві керівники почнуть шукати гроші на виплату збільшених зарплат і вимушені будуть скорочувати людей або знаходити ці гроші в інших місцях. Де вони будуть шукати? Чи будуть скорочені, ми про це поговоримо через невеличку паузу. Час відповідати на радіо НВ Мустафа Наєм. Отже, ми продовжуємо наш ефір. Нас в гостях колишній віце премєр е -міністр, -прем міністр міністр питань регіонального розвитку і. Державного будівництва так це називалося, Так питання, ось про що головна ідея децентралізації полягала в тому, щоб місцева влада, місцеві громадяни більше брали на себе відповідальність, і зрозуміло, що ця реформа, яка я, я пам'ятаю, ще в 2006 році писав про це тоді, що Роман Безсмертний починав цей процес величезний, і це було тоді не дуже успішно, тому що адміністративно приймалася да, рішення дуже... і людям це не подобалося, і дуже було важко, було провалено, хоча він. Дуже намагався, і він був одним із перших апологетів. І вже в 2014 році це сталося зараз. Це продовжується. Ну, по перше, питання: скільки з людей з вашої команди, які працювали разом з вами, з в уряді і Зараз там продовжують цю історію. Ну в першу чергу залишилося все експертне середовище, так тому що практично, якщо взяти уряд України і наших практично експертів, які працюють mm -hmm. разом з міжнародними організаціями, це ДЖЖЕЗет, Юліт, Європейський Союз, ДЕСПРА, практично сіда, яка тому, що дуже важливо зрозуміти, що Україна не створює тільки от українську модель, яка тільки унікальна для України. Вона унікальна в тому, що ми залучаємо найкращий європейський досвід. Наприклад, Естонія це електронне врядування, Швеція це бюджетування, Польща це адміністративно територіальне устрій. Франція це управління як державне управління, так і управління в органах місцевого соврядування. Німеччина це енергоефективність і підхід, наприклад, щодо управління відходами. Тому от кожен з наших практичних експертів вони далі працюють, і саме головне нам вдалося в липні місяці ще і підписати другу фазу проекту Юліт, який як допомога Європейському Союзу супроводжує цю реформу. Безпосередньо головне говорити не те, що в уряді або в міністерстві. Головне сьогодні це команда з тисячу громад. Які працюють на місцях, це от уявіть собі, коли ми почали ми починали реформу децентралізації в 2014 році було 187 обласних міст, тобто міста обласного значення, включаючи обласні центри, які мали систему управління, які мають сьогодні тисячі команд. Угу. Да, і от головне надбання сьогодні України, що сьогодні працює тисяча команд. Ну, на це виконкоме, це, це, депутати. це депутати, угу. це люди, які от ви почали з того, що. Вони взяли на себе більше відповідальності, але саме головне їм під це дали повноваження, ресурс і можливості. Чого от приведу ще один приклад? Якщо раніше все місцеве самоврядування чекало голосування в Верховній Раді За бюджету бюджет. на наступний рік, угу. то сьогодні практично у нас в листопаді місяць синхронно обласні ради, місцеві ради, громади приймають свій бюджет. Чому тому що вони бачать тільки практично свою видаткову частину і свої податки? А вже коли проголосована Верховна Ради бюджети і дивуговані повноваження освіти охорони здоров'я, різні програми, вони долучають до своїх бюджетів. Тому тут дуже важливо говорити, що сьогодні команда децентралізації це не тільки уряд, це ще в першу чергу величезна кількість менеджерів в місцевому самоврядування, Це наші практично експерти, які працюють українські і поза межами України, тому що дуже багато фахівців, які супроводжуються реформою з Німеччини, із з Польщі, і Швеції. Ну і саме головне, це практично ті люди, які на сьогоднішній день працюють в асоціаціях. Чому? Тому що Асоціація міст України, асоціація обласних районних рад, асоціація об'єднаних громад, це і Коріни, це і пан Чернов, це і, і е, Слобожан, як виконавчий директор. Вони люди, які далі продовжують відстоювати децентралізацію, і це для нас є дуже важливо. Важлива історія щодо, от дуже важлива, да, те, що разом з грошима дійсно на місцеве самоврядування покладені ще проблеми, і от що відбулося в цьому році. Тобто, в цьому році було збільшено бюджет на 43 мільярди. там він вже мільйони. 43 мільярди. мільярди. І зараз він розкладає ну, прогнозно, десь 330 навіть. Але разом з тим збільшено виплату, тобто заробітну плату в бюджетній сфері охорони здоров'я і освіти, в першу чергу, і з огляду на те, що з одного боку це дільшно збільшує податки в місцевий бюджет, з іншого боку, це означає, що мають бути вже ці проблеми по підвищенню зарплат лягають на голови місцевих керівників. Я би навіть більше сказав, що саме той бюджет розвиток, який збільшується, да, от він був. 290 мільярдів, зараз він 330. Але ці гроші, які передбачені на розвиток, вони будуть вимушені перекачувати практично в кошик так. на виплату за Але етапон. при цьому о, субвенції на ці статті розходів, тобто на виплату бюджетникам, вони не збільшені. Це означає, що. От Перше питання: наскільки пропорційно збільшений ось цей податок, який приведе до доходів, разом з зарплатами місцевими? Чи буде скорочення? От це головне до вас питання. Ну, по-перше, скорочення неможливо, тому що є бюджетний кодекс і потрібна зарплата, яка збільшена згідно мінімальної заробітної плати? Ми розуміємо, що мінімальна заробітна плата вона зростає там, на практично 500 гривень, так? Так. але зростає вся тарифна сітка. Тобто ти не можеш збільшити мінімальну заробітну плату, не піднявши практично сім, сім іншим, так сказати, по на сітки. Тому от тут є, от саме та історія, яка складається так: що цю зарплату потрібно буде виплатити. І єдине, що потрібно передбачити джерело. Джерело на сьогоднішній день. Ми бачимо, що якщо, наприклад, в минулому році це було в районі там 240 мільярдів, та то в цьому році вона складає 188 тобто воно. Навпаки, зменшилось. зменшилось. це. означає, що практично оці кошти, яких не достають, їх потрібно буде з бюджету розвитку з місцевого соврядування, тому що місцеве соврядування згідно закону повинно виконати делеговані повноваження. І якщо не вистачає коштів, то воно буде перекривати безпосередньо своїми коштами. Тому скорочувати заробітну плату або робити якісь речі, які не відповідають бюджетному кодексу, не Можливо. Тобто, чи правильно зрозумів, що будуть збільшувати дійсно зарплати, вони вимушені будуть цих сплачувати, це означає зменшення видатків на, на проєкти розвитку на інфраструктуру, так. і це головне питання. Чому? Тому що є амбітні завдання з точки зору, наприклад, там, ліквідації чергів в дитячих садках. Так, і ми практично Дороги. дуже поступово до цього рухались, тому що коли в 2014 році ми прийшли в уряд. То практично 95 тисяч черга була в дитячих садках. Зараз вона нас скоротилося практично до 30 тисяч дороги, муніципальні дороги, місцеві дороги. Питання по е, далі продовження реформи медицини і переходи на такси вже на фінансування будівель, а фінансування послуги а це означає, що місцеве самоврядування повинно більше дбати угу. про інфраструктуру. Далі питання спортивної інфраструктури. Далі питання безпекових функцій і все інше, все, що пов'язане з зоною відпочинку, туристичними маршрутами, це все те, що працює на інфраструктуру. Я просто хочу сказати, що е, чому так важлива розвиток інфраструктури. От задам дуже просте питання: е, чому на сьогоднішній день е, студенти, які підготовлені з в гаузі в Житомирі, уїжджають в Київ або в Польщу. Ну, Заробітна плата на сьогоднішній день Айтішника. Вона, в принципі, однакова, незалежно від того, де він ну але це інфраструктура це коворкінги, це... абсолютно вірно. Mm. Да, він людина, яка працює на удаленому доступі на аутсорсінгу. Вона може знаходитися де завгодно, але вона обирає іншу інфраструктуру. Вона обирає те, що. І поки вона молода, вона обирає спортивну інфраструктуру, обирає інфраструктуру, зони відпочинку, це театри, це кінотеатри, це практично парки. Здалі народжує дитину, вона думає, куди піде дитина, і вона шукає більш розвинуті дитячі садки. Хоча, в принципі, якщо порахувати витрати на своє життя по інфраструктурі в Києві і в Житомирі, це ну практично в декілька разів набагато дешевше, але якість залишає за собою те, що. Житомир і інші міста обласного значення або голови або громади повинні вкладати в інфраструктуру для того, щоб не тільки втримати людей, а ще й залучити. От приведу ще останній приклад, коли почалася реформа значить, охорони здоров'я. Перша фаза це первинка, так і почали так сказати шукати лікарів сімейних на амбулаторії в сільську територію, де практично достатньо хороша заробітна плата 18 20 гривень. Є амбулаторія, є сучасне обладнання, є житло, є транспорт. Але приїжджаючи молодий фахівець, через три місяці повертається знов в або в обласний центр, і відповідь дуже проста: Я не розумію, де моя дитина буде ходити в музичну школу, де вона буде навчатися в позашкільної освіті. Uh -huh. Наскільки освіта в той школі вона є якісною, і оце питання інфраструктури воно дуже важливо, тому що в реформі децентралізації. Якраз глобальний світ, до речі, зараз рухається по е, процесу локалізму. Да, він зараз все-таки переходить до життя більш комфортного життя з великих міст, з великих uh -huh. агломерацій агум... агум... в сільську територію. Так от тут важливо швидше рухатись саме по створенню цієї інфраструктури. А це якраз ті кошти, які повинні бути в бюджету розвитку, вони зараз практично вимушені будуть, якщо нічого Але... не зміниться, в е, бюджет витрат. Бо заробітна плату. але дивіться, що це означає по факту. Це означає по факту, що те соціальне навантаження, яке раніше було на центральному бюджеті, зараз покладається повністю на місцевий бюджет, тобто на місцевих керівників. Ну по факту, це про що ми говорили. Тобто, окрім того, що відбулось бюджетна централізація, адміністративна ще й політична децентралізація, тому що зараз вже місцеві керівники мають більше, чим ну будемо говорити прямо да. Ну, не маніпулювати, можливо, а оперувати більшими грошима і робити більше речі або менше речі, в залежності від того, наскільки активна громада. І це означає, що буде виникати величезна кількість активних громадян на місцях, має виникнути. А, наближаються вибори. так? Наближаються вибори не тільки в громадах, а ще й будуть місцеві вибори наступного року, mm -hmm. восени. Наскільки я розумію, там раніше mm -hmm. нічого не планується. Чи ви очікуєте такого от, е, вибуху саме активних? Громадян на місцях, які раніше, наприклад, чотири роки назад, не було можливості в них проявити себе, піти в місцеві ради або балотуватися на мерські позиції, тому що зараз дуже багато я бачу, бачу проектів регіональних, саме інтокорупційних, угу. в тому числі. Ну, в першу чергу, я хочу сказати, що реформа децентралізації це реформа соціальних лифтів, які дійсно створюються в Україні. Якщо раніше, наприклад, депутат міської ради. Він тільки голосував за те, що спустить йому Верховна Рада. То сьогодні цей бюджет дозволяє йому думати, виставляти стратегію, робити пріоритети, і саме головне рухати свою громаду в цьому напрямку. Що дуже важливо, я точно переконаний, що не тільки на цих місцевих виборах, які угу. будуть буде вибух практичної громадської активності, люди будуть намагатися йти в депутатський корпус, будуть е боротися за е галів громад, міські е голови будуть. Нове обличчя з'являтися, це в принципі те, що ми чекаємо як українці, коли в новому політикумі з'являться люди, люди які регіонів. прийдуть з місцевих самоврядування. Я поясню, чому це важливо. Тому що е, голова громади або міський голова він знає все, що потрібно людині: від її народження до її смерті, як її поховати політики, і як її народити. Mm -hmm. Її забезпечити освітні послуги, медичні послуги, соціальний захист, безпекові функції, і це ота от якість політиків, яка повинна з'явитися на центральному рівні, які точно знають, як це працює внизу внизу, що не потрібно приймати щодо, наприклад, того ж бюджету і чого не потрібно допускати для того, щоб з'являлися ризики гальмування розвитку на місцях. Що потрібно додати на центральному рівні для того, щоб підсилити, формуючи державну політику або в містобудуванні, або, наприклад, в економічній політиці? Тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день питання ФОПів це не питання тільки загальної економіки, це питання місцевого середування, тому що саме податки з ФОПів податки йдуть в місцевий рівень. Питання формування, наприклад, акцизів, питання формування податку на інфраструктури, uh -huh. податка на землю, ринок землі. От я вам скажу, це дуже важливе питання. Чому тому, що коли кажуть, що ринок землі це питання аграрної гаузі, ні, це питання стратегічного ресурсу і питання економіки цілої країни, тому що безпосередньо саме цей напрямок рухає малий і середній бізнес. І ми очікуємо, що це підсилить фермерське господарство. Під це питання дуже давно. Вже говорили про те, що може виникнути так звана. Партія мерів. Тобто мери, які будуть почнути об'єднувати, є асоціація мерів. Да? Я не знаю, які там зараз процеси йдуть, але такі чутки були. Принаймні, рік тому я чув таке, що можливо буде. Як ви думаєте, почнуть місцеві еліти об'єднуватись? Ну, в першу чергу, вони вже об'єднані, так? На місцевому рівні. А І, місцев... і між собою, а між ну, собою на Я вам рівень. скажу відверто, це дуже непростий і складний процес. Да? Чому? Тому що. Кожен практично голова громади або міський голова, коли він де в раду, він готовий, наприклад, об'єднатися навколо одного рішення, яке буде впливати на громаду. Але об'єднатися в партію це питання, коли виникає, Амбіція. знаєте, свого інтересу, який зацікавлена саме така громада угу. територія, або, наприклад, декілька громад, які живуть на одній території, і отут виникає той розбаланс, який завжди не дає можливості створити партію. Хоча, в принципі, перший приклад такої партії дійсно існував, і називався він Партія регіонів, коли дійсно місцеві еліти підросли, да вони створили таку партію. Єдине, що цінності цієї партії закінчились всі в 2014 році, да, коли вони відстоїв, відстоївши практично ті корупцію, і ту знищення, практично місцевого середування, до яке вони декларували, де юре, що вони принесуть з собою, воно практично зникло. І отут я думаю, що. Наступний крок він буде йти не через якусь політичну партію, а через з'явлення особистості в багатьох політичних силах, або якщо залишиться мажоритарний рівень на мажоритарному, практично округах, і які приведуть практично вже людей до ради. А там вже як відбудеться формування фракцій або політичних груп, або якісь рухів. Я думаю, що це буде перший крок, коли воно буде сформовано. І до речі, приведу приклад ще один. Навіть два приклади з європейських країн, коли, наприклад, ви знаєте, що в Іспанії одна із партій вона була сформована саме як громадяни, да, і вона так і називається громадяни, і вона сьогодні, сформувавши практично еліти на місцевому рівні, виросла до такої партії, яка практично має там 20% на національному рівні. але це процес трансформації був практично десь приблизно 10 років. У нас буде зараз пауза. Після того ми поговоримо про три питання, які дуже важливі. Перше це зміни до конституції, які так чи інакше вже підготовлені будуть вже до 1 грудня. Це доручення є президента. І друге це війна. Так чи інакше, децентралізація і війна це така дуже чутлива історія, якої ми можемо говорити. І якщо встигнемо, ще поговоримо про вибори можливі в Києві. Залишайтесь нами. Час відповідати. На радио НВ Мустафа Наем Мы продолжаем наш эфир. На сегодня в гостях вице-премьер. Міністр колишнього уряду з питань регіонального будівництва, і ми говоримо про децентралізацію. Е, є вже доручення діючого президента щодо того, щоб до 1 грудня підготувати зміни до Конституції України, які повністю вже імплементують європейську хартію самоврядування. І е, одні з головних змін буде те, що зараз вже країна буде поділена на тобто о, о, одиницями територіального устрою будуть громада, округ і регіон. Тобто, всі інші те, що ми до чого ми звикли, це зникне. Розчиниться або якимось чином буде реформовано. Питання перше. Наскільки ось ті зміни, які презентовані, да? наскільки вони відповідають Хартії, наскільки вони дійсно про те, що ми кажемо, і наскільки вони зможуть бути виконані до жовтня 2020 року? Ну, в першу чергу, саме зміни в Конституції вони полягають не тільки в тому, що базовий рівень це буде громада. Так. Обласної рівень, або регіональний рівень, це буде область щодо округ, чи повіт, чи район, я б дискутував то я би фіологам віддав би це рішення, тому що округ він нагадує мені Росію, а повіт мені більше нагадує Польщу. Да? Я б думаю, що нам, українцям, потрібен регіон, субрегіональний рівень все-таки назвати словом або залишити район, або придумати якесь своє українське ідентичне. Слово, тому що саме нам зараз потрібно більше займатися своєю ідентичністю для того, щоб в Європейському Союзі в майбутньому ми могли також себе ідентифікувати. Але дуже важливо, що в цьому проєкті конституції він, до речі, готувався і нами, і практично це 9 статей, 5 сторінок. Навіть ми порахували 133 кб в електронному вигляді. Але головна його ідея в тому, щоби. Передати повністю повноваження місцевому самоврядуванню, прибрати райдержадміністрації, облдержадміністрації, практично створивши виконкоми при районних і ким буде запроваджена радах. виконавча влада центральна на місцях. А от центральна влада, вона дійсно буде представлена префектами, які mm -hmm. не будуть мати доступу до коштів, і це дає їм тоді можливість практично координувати. Всі mm -hmm. територіальні органи влади, які є на місці, Тобто вони фактично будуть слідкувати за законністю дій? Це Практична дій. супервайзер, такі які є наглядова функція, і він дивиться за тим, щоб місцеве сорядування працювало в межах згідного з законодавства чинного законодавства України, дотримувалось конституції України, не порушувало прав свобод громадян. І коли буде рішення виходити за рамки діючих законів, вони можуть звернутися до суду і зупинити рішення місцевого самоврядування. тобто не буде голів державних адміністрацій, районних не. адміністрацій, тобто вертикаль адміністрації повністю буде абсолютно, і це дуже не. важливо. Чому тому, що кошти сьогодні, які є в, практично в місцевому самоврядуванні, крім наприклад на районному рівні і на обласному рівні, їм розпоряджається голови адміністрації, які призначені угу. президентом за поданням уряду. І це означає, що практично вертикаль вона працює а децентралізація працює тільки на рівні базовому або громад, або міст. Те, що стосується регіонального рівня або середньорегіонального рівня, там залишається райдержадміністрації. Тому дуже важливо, щоб префекти, які будуть виконувати цю функцію, вони могли безпосередньо саме контролювати. І це дає можливість дуже важливе питання щодо префектів, да? кого вони будуть представляти президента чи уряда. Ви знаєте, вони будуть представляти центральну владу. Чому тут дуже важливо? Я хотів би наголосити на тому, що вони можуть координувати виконання державних програм, наприклад, угу. будівництво магістральних доріг, да, вони можуть дивитися за питаннями соціального запису. Це урядова функція. Але те, що стосується питань захисту прав і свобод громадян, чому тому що ці саме функції вони прописані як і питання? Національної безпеки це і міжнародної діяльності mm -hmm. це гарант, але призначатися буде ким так само, як і губернатори зараз, або але голова. От бо це таке дискусійне питання. Я думаю, що більш наші юристи, які займаються конституцією, ще ми можемо ще раз прогорнути цей процес. Але я думаю, що саме підпорядкування безпосередньо уряду, але через призначення указом президента, воно має теж сенс. Чому? Тому що з одного боку. Вони повинні відповідати за внутрішню безпеку, і саме головне, от коли наступає момент, коли потрібно скоординувати, наприклад, і е, національну поліцію, і безпосередньо всі служби громадської оборони територіальної оборони на місцях, отут функція покладається тобто в тому, по факту? що вони зав'язуються в систему безпеки України, і коли Верховний Головнокомандуючий є президент. Коли територіальні органи оборони і по надзвичайним ситуаціям, і по безпековим функціям і по військової агресії є саме безпосередня, саме керівники префекти вони повинні координувати Ну, Тобто, всі по факту це означає, що префекти замінять собою голів обласних адміністрацій, але перфекти будуть тільки на рівні е... областей і областей. увага. Ми очікуємо, що кількість районів буде зменшена з 468. До ста двох, як цими прописував, перспектива районів, та, якщо є район так, якщо я район не залишити абсолютно як і вірно, район... і там дуже багато вимог mm -hmm. до префектів з точки зору їх роботи, з точки зору того, що вони повинні е мати ротацію через три роки, що вони повинні працювати на той території, де вони не були народжені, де вони не мають там родинних зв'язків, що вони повинні бути фаховими, підготовані і вимоги до них буде більше ніж до е президента, тому що. Для того, щоб набути той досвід, який пропусне буде в маршрутній карті про префекта, він повинен пройти всі практично гілки влади для того, щоб мати цей досвід. Він повинен мати безпосереднє і фахове знання юриста, тому що він буде звертатися до суду і він буде нести відповідальність, якщо, наприклад, він буде зупиняти незаконне рішення. І mm -hmm. це дає можливість тому, що це практично рівень такого, знаєте. Судді адміністративного су, суда, який ну, те, що може бути перфектом, Да. Добре, да. І до речі, ще скажу, що mm -hmm. таких людей ще потрібно готувати. Тому що, якщо ми скажемо, що завтра ми вийдемо на вулицю і наберемо 102 префекта, які будуть відповідати всім критеріям, компетенціям і професіональним якостям, то я думаю, що тут є ще питання. О, тому mm -hmm. тут повинен бути перехідний процес, коли перехідний етап, коли це буде включено, і коли ця конституція запрацює? Питання щодо о, окупованих територій, території, які зараз знаходяться в зоні проведення операції спеціальних сил, питання таке: як децентралізація буде взагалі коригуватися з цим? тобто і чи немає ризику, да? тобто, тому що саме слово децентралізація це часткова втрата контролю або повноваження на місцевому рівні. Чи не боїмося ми якихось процесів в Харкові, Дніпропетровську, Запорізькій області, Одеській області, як це взагалі буде узгоджуватись? Я можу от переконати будь-якого українця, так, що на тих територіях, де відбувається реформа децентралізації, сепаратистські заклики вже практично неможливі. Якщо б у нас в 2014 році. Ця реформа була проведена, якщо б е, наші громади, сільські, селищні, міські не, не залежали від обласного рівня, з якого вони отримали всі кошти, не бачачи практично не уряд, не, не бачачи своїх повноважень, не бачачи своїх фінансів, вони б ніколи б не зреагували на заклик йти до Росії, як це відбулося в Донецькій та Луганській області, і от яким чином е, саме реформа децентралізації вона сьогодні зшиває країну. Вона саме формує той базовий фундамент, який ніколи е, не буде піддаватися сепаратистським закладам, тому що люди знають свою перспективу, люди знають свої фінанси, свої повноваження, і люди можуть формувати, що свою що робити стратегі. з тим, що окуповані території не можуть пройти через реформу. Е... Хоча б, по конституції вони мають бути такими самі. Тепер я хочу сказати, що ми теж не так садяли час, і ми практично підготували перспективні плани по Донецькій Луганській області, показавши, яким чином будуть сформовані після. Деокупації після звільнення території виводу російських військ саме безпосередньо ці громади для того, щоб вже мати уявлення не тільки де будуть адміністративні центри громад, як вони будуть сформовані, а яку інфраструктуру потрібно буде відновлювати після звільнення. Але ще раз хотів би наголосити: це дуже непростий і складний процес. І що ви пам'ятаєте, що саме питання децентралізації і... Так, такого терміну, як особливості місцевого середування uh -huh, uh -huh, uh -huh. на Донецько-Луганській області, вони зупинили практичне внесення змін в Конституцію. І Цей процес, після першого читання, після того як загинуло 14 гордійців під час голосування uh -huh, uh -huh. першому читанню, практично зупинило з собою процес децентралізації внесення змін в конституцію. Тому небезпека в цьому є. І ну, знаєте, я б хотів би просто всіх повернути трошки в 2014 рік, і коли ми зараз. Бачимо, що є певні там так са поштовхи Росії, що от Україна повинна зробити прийняти закон про особливий статус, розглянути там якусь ну, по факту. Вони мають на увазі цю децентралізацію, яка практично, ну це не децентралізація в їх розумінні Це федералізація, тому що вони хочуть окремий статус у Ганганській Донецькій області. І Я не можливо, бачу визначення так, сать точна гарантія того, що будуть виведені звідки звідки російські війська. А це практично нагадує мені форму Нагорного Карабаха або Придністров'я або Абхазії. Абхазії. Так, і ми бачимо, що при такої умові ми практично ніколи не повернемо наше місцеве соврядування наші території до кінця склад України і в тому сенсі, в якому ми бачимо. І тому ці загрози вони залишаються, і ви пам'ятаєте, що ми цей шлях вже проходили в 2014 році. Після практично такої потужної військової агресії, вводу російських військ на українську територію, ми йшли по напрямку мінських домовленостей і прийняли тоді закон і про амністію. Ми прийняли закон про проведення місцевих виборів 7 грудня 2014 року. коли ми прийняли закон про. Особливості місцевого середування, який був на три роки, потім був пролонгований ще на два, mm -hmm. і ми йшли по той маршрутній карті, якою ми думали, що домовиться з Росією ще буде було можливо. Але нам просто так стать повезло в тому, що практично в листопаді місяці Російська Федерація на нашій території тимчасово окупована спромоглася да. провести фейкові вибори, вибори так які так. зруйнували практично наше розуміння в тому, що про щось можна домовлятися, а не набувати сильної економіки, сильної армії, і таким чином відстоювати свої кордони. О, і угу. нагадаю, що після того, як а, цей план був практично зруйнований, ми отримали Дебальцева в січні 2015 року. Це знов КТО, знов намагання так сказати, знищити наші збройні... Сил України і знов військова агресія, яка припинена була тільки з рахунок того, що в лютому місяці були підписані мінські угоди, угоди, і безпекова функція все або нічого була відновлена. Питання останнє, яке б хотів би говорити, це тільки для киян, якщо хочуть всі послухати, тому що Київ це дуже велике місце і дуже велике значення має в країні. Зараз величезний конфлікт навколо того, чи буде в Києві самоврядування, як воно буде відбуватися, і взагалі така. Дуальність да, київського міського голови, який є одночасно з функціями голови адміністрації і функціями меру. Як ви вважаєте, наскільки це може вирішити взагалі? Це, і цей, mm -hmm. Тому що цей конфлікт був завжди при всіх президентах, я пам'ятаю, всі починали з того, щоб був цей конфлікт. І друге питання, що буде з районними радами, да, які мають бути обиратися або не будуть обиратися? Як ви думаєте? Ну, в першу чергу я свою думку ще раз висловлю. я за те, щоб дійсно прибрати. Цей ативізм, коли є голова КМДА, є міський голова. Це був завжди гачок для міського голови, і потрібно просто міському голові повернути його повноваження будь-якому меру або ж Мерінки, або Житомира, або Вінниця. А голову адміністрації голову адміністрації його взагалі потрібно прибрати, тому що всі кошти є в місцевому самоврядуванні. Воно розпоряджається їм, воно отримує їх, і воно повинно нести за це відповідальність. А в Києві буде повинна префект? бути префект. Повинен бути префект, який якраз відповідає або за порушення законодавства місцевим самоврядуванням, або за те, що є без, без право розпорядку бюджету. Абсолютно, що дуже важливо щодо районних рад, а ви знаєте, я думаю, що вже є досвід, і в нас, українців, є досвід того, щоб заглянути в майбутнє, подивитися, наприклад, як відбувався цей процес в той же Варшаві, да, яка сьогодні. Має міського голову Варшави, який є п'ятим по рейтингу влади в країні після mm -hmm. двох маршалок, після президента, після прем'єр-міністра, він займає п'яту почесну позицію. Mm -hmm. Чому тому, що саме райони в Варшаві вони були також створені, районним радом практично дали пряме повноваження як об'єднаним громадам, відбувся практично на протязі там року або півтора року такий хаос, коли. Кожен практично район став такою невеличкою громадою, mm -hmm. і Варшава стала з однієї великої громади, практично таким засередком декілька районів. Після цього було прийнято рішення, і практично на районному рівні залишили тільки питання, які дійсно впливає на людей безпосередньо: це прибрання сміття, це благоустрій, це освітлення, це ремонт практично доріг, які є. Внутрішні квартальними, і це те, що дійсно дає можливість швидко реагувати і управляти на місцях. Але з іншого боку, всі практично весь бюджет, всі повноваження були підняті на рівень міської ради. Чому тому що там сприймаються стратегічні рішення? Генплан. Там є синергія бюджету, є генплан, і саме головне таким чином розвивається вся інфраструктура, яка впливає. На столицю, тому що там знаходяться державні органи, на інфраструктуру, тому що це хаб транспортний. І саме головне, я би хотів би зазначити, що є дуже класна історія в тому, що міський голова несе персональну відповідальність за підписане рішення. Це не означає, що там, до речі, і прем'єр-міністр також несе персональну відповідальність. У нас є колегіальне рішення уряду, уряду. коли приймається, а прем'єр-міністр тільки як секретар підписує це рішення. Там... Кожен міністр подає на розсуд прем'єр-міністра прийняття рішення, так і на розсуд міського голови. І він, коли ставить підпис за тим чи іншим рішенням, він починає нести персональну, в тому числі, кримінальну відповідальність. Добре, на цьому маємо завершувати. У нас дякую. дуже швидко минув. Дякую, що залишались з нами. З нами був сьогодні Геннадій Зубко, колишній віце-прем'єр-міністр регіонального будівництва. Я дякую, що були з нами. Я ще раз нагадаю, 22-29 грудня в нас будуть вибори в громадах. Слідкуйте, будь ласка, беріть на себе повноваження, беріть відповідальність і головне, розпоряджайтеся своїми бюджетами на ті проекти, які ви вважаєте потрібними. Це може зробити вже громадяни через прямий, прямий вплив на свої ради. А ми з вами зустрінемось через тиждень на радіо НВ. До побачення Дякую. Радіо НВ